Вітаю вас, шановні п'ятикласники. Я рада новій зустрічі з вами на нашому дистанційному уроці з природознавства. Сподіваюся, що вони вам прийшли до вподоби, тому продовжуємо працювати в тому ж форматі, як і минулого разу. Ви відкриваєте свої зошити і працюєте разом зі мною. Тема нашого сьогоднішнього уроку – різноманітність організмів. Запишіть, будь ласка, тему. Для початку давайте пригадаємо трошки з минулого уроку. Як називаються тіла живої природи? Правильно, організми. Які властивості мають організми? Це вірно. Вони живляться, дихають, розмножуються, ростуть, розвиваються та подразнюються. А також всі живі організми мають клітинну будову. Клітини живих організмів відрізняються між собою за певними ознаками і особливостями. Тож, якраз за тими особливостями, за якими відрізняються клітини, тварин, рослин, грибів та бактерій, жива природа Землі надзвичайно різноманітна. І всі живі організми вчені об'єднують у чотири великі групи – це тварини, рослини, гриби і бактерії. Замалюйте собі таку схемку. Посередині живі організми, чотири стрілочки – тварини, рослини, гриби, бактерії. Які ми зараз і вивчимо на нашому уроці. Адже наша мета – розглянути коротко, але розглянути різноманітність живих організмів у природі. І почнемо з рослин. Запишіть наступний пункт нашого уроку – рослини. За кількістю клітин в своєму організмі рослини можуть бути одноклітинними та багатоклітинними. За зовнішнім виглядом це можуть бути дерева, кущі і трави. Як ви думаєте, чим відрізняються між собою дерева та кущі? Все правильно. У дерев є чітко визначений стовбур. У кущів лише гілки. Стовбура немає. Спробуйте навести приклади дерев, кущів і трав вашої місцевості. Назвіть відомі вам дерева. Кущі. А тепер трави. Молодці, ви гарно справилися. Поїхали далі. За тривалістю життя рослини бувають однорічні. Свій життєвий цикл вони завершують за один сезон, за один рік. Дворічні. В перший рік вони утворюють лише пагони і лише на другий рік утворюють квіти та насіння. Та багаторічні, як от, наприклад, дерева чи кущі. Рослини можна поділяти на різноманітні групи. Одним із таких поділів є лікарські та отруйні рослини. Пригадайте, які рослини називаються лікарськими? Правильно, які лікують. А про лікувальні властивості яких рослин вам відомо? Назвіть мені лікарські рослини. Молодці! Наведіть приклад використання лікарських рослин. Як можна їх використати? Заварити чай, а ще? Приготувати мазь? Зробити настоянку? Або просто вживати як вітаміни?
Але не забувайте, що ще існують отруйні рослини. Отруйні рослини не можна брати до рук, нюхати чи куштувати, адже всі їх частини можуть бути отруйними. Отруйні речовини можуть накопичуватися в будь-яких частинах рослин. Не контактуйте з отруйними рослинами, назви яких вам взагалі невідомі. До отруйних рослин нашої місцевості відноситься чимириця біла, вовчі ягоди, блекота чорна, аконіт, дурман та інші. Отже, які ж особливі ознаки рослин, чим вони відрізняються від всіх інших організмів? По-перше, всі рослини, як ви помітили, мають зелений колір. Адже в них є пігмент, фарба, хлорофіл, який необхідний для того, щоб вони здійснювали фотосинтез і утворювали власні органічні речовини. Саме цими органічними речовинами рослини і живляться, тобто речовинами, які утворюють самі для себе. Всі рослини ведуть прикріплений спосіб життя. Окремі частини тіл рослин здатні рухатися. Рослини виділяють кисень, яким зазвичай дихають всі живі організми, в тому числі і ми з вами. Вам таке питання: хіба рослини зовсім не рухаються? Правильно, ви відразу згадали соняшники, які здатні повертати свої голівки до сонця. А ось подивіться ще одна рослина цікава. Це мімоза сором'язлива. Вона здатна стискати свої листочки, частини своїх листочків від найменшого доторку людини, тварини чи навіть просто вітру. От якраз вона нам доводить те, що рослини здатні рухати окремими частинами. Далі пишемо тварини. Тварини теж бувають одноклітинні, а бувають багатоклітинні. Так, існують тваринні організми, які складаються всього з однієї клітини. Зараз я вам це доведу. Наприклад, є така тваринка одноклітинна, яка називається амеба. Зараз ми її побачимо, вона мікроскопічна, тому зйомки, якраз вона була знята під мікроскопом. Ось така тварина, яка складається всього з однієї клітини. Ще одна не менш цікава одноклітинна тварина, яка називається інфузорія туфелька, тому що її форма нагадує жіночу туфельку. Ось подивіться, як вона рухається під мікроскопом. Все одна клітина, але це живий організм, який проявляє всі властивості живого і є твариною. У тварин існують і інші класифікації, тобто розподіл на групи. Як от, наприклад, тварини бувають теплокровні та холоднокровні. У теплокровних тварин завжди однакова температура тіла. Вона залежить лише від їх життєдіяльності. А от холоднокровних тварин вони на дотик холодні. Наприклад, ящірки, жаби, риби. Температура їхнього тіла залежить від температури навколишнього середовища. Тварини бувають безхребетні та хребетні. Безхребетні, наприклад, ті ж медузи, у них немає скелету. У всіх хребетних є скелет. Тварини можуть бути домашні та дикі. Які тварини називаються домашніми? А які тварини називаються дикими? Думаю, ця інформація вам відома ще з дитячого садочка. Тварини, на відміну від рослин, живляться готовими органічними речовинами, споживаючи рослинну і тваринну їжу. В залежності від способу їхнього живлення, тварини бувають рослиноїдні, які харчуються лише рослинами, наприклад, зебри, корови, хижі тварини, які харчуються іншими тваринами,
наприклад, леви, тигри, собаки, та всеїдні тварини, які в залежності від умов середовища можуть харчуватися і рослинною, і тваринною їжею. Також існують тварини-паразити, які живуть за рахунок інших організмів, при цьому шкодячи їм. Серед тварин є не тільки небезпечні, а й небезпечно отруйні тварини. Давайте подивимося, цікаво, які ж тварини займають перші місця щодо своєї отруйності на території нашої країни, для того, щоб ми могли якраз це знати. Топ-5 найнебезпечніших отруйних тварин України. На останньому п'ятому місці це кріщі. Да, сам по собі кліщ він не отруйний. Небезпеку становлять не самі членистоногі, а їхні укуси. Разом з якими кліщі можуть переносити лихоманку, енцефаліт, хворобу Лайма та інші небезпечні інфекційні захворювання. На четвертому місці скорпіон. Скорпіони живуть в пісках або серед каміння. Він рідкісний, занесений в Червону книгу. Його отрута не є смертельно небезпечною для людини, та все ж доволі токсична. Мешкає переважно між камінням і зазвичай може вжалити, коли заповзає в черевики, в спальники чи на мебель. Гадюка на третьому місці. Здебільшого гадюка мешкає в Карпатах, але розповсюджена вона зараз по території всієї країни. І в степах, от якраз де ми живемо, вона дуже полюбляє мешкати. Зверніть увагу на колір її тіла. Загалом гадюка – істота абсолютно миролюбива і полохлива, намагається уникати зустрічі людиною, кусити може лише для захисту. Її отрута не смертельна, але небезпечна. На другому місці сколопендра. В південних регіонах та Криму можна натрапити на сколопендру. Мешкає у вологих місцях, активна сколопендра переважно вночі. Небезпечний не тільки укус, але й просто контакт зі шкірою, адже там виділяють руйні речовини. Після укусу людина відчуває біль, запаморочення і температуру. І на першому місці каракут. Останній представник нашого топу – каракут або чорна вдова. Це маленький, але надзвичайно небезпечний павук. Отрута каракута в 15 разів небезпечніша, ніж всі інші. Після укусу павука в людини починаються серйозні нервові розлади. Піднімається температура, порушується робота серця. Тому місце укусу треба припалити сірником для того, щоб отрута не розповсюджувалася далі і швидше надати медичну допомогу. А ми продовжуємо далі. Отже, які ж відмінності рослин і тварин? Рослини, як ви пам'ятаєте, мають хлорофіл – зелене забарвлення. У тварин його немає. Рослини самі утворюють для себе органічні речовини, за допомогою яких і живляться. А тварини цього не вміють. Вони живляться готовими органічними речовинами. Рослини ведуть прикріплений спосіб життя, рухати можуть лише окремими частинами тіла. Тварини активно рухаються, бігають, плавають, скакають, але деякі з них теж ведуть прикріплений спосіб життя. Рослини здатні виділяти в повітря кисень. Тварини кисень самі не утворюють. Рослини не мають органів чуття, а от у тварин є слух, нюх, дотик, смак чи зір. Далі пишемо, наступний пункт нашого уроку – це гриби.
Гриби – особливі живі організми, які відрізняються і від рослин, і від тварин. Але гриби – це живі організми, адже вони так само, як і всі інші, дихають, розмножуються, живляться, ростуть і відмирають. Гриби відрізняються від рослин, але дещо на них схожі. Гриби відрізняються і від тварин, але теж мають спільні з ними ознаки. Ось такі цікаві ці організми. Гриби – це живі організми. Вони складаються з грибниці, плодового тіла. А плодове тіло складається з ніжки і шапки. Інколи грибниця грибів зростається із коренями вищих рослин. Так їм краще співіснувати. Грибами живляться велика кількість тварин. Це і птахи, і білки, і дикі кабани, миші, лосі, равлики. Яке ж значення для людини мають гриби? Цвіль. Всі, думаю, вдома бачили цвіль. Да? На хлібові, на різноманітних овочах, на продуктах харчування. Чи можна споживати таку їжу? Ні, звісно, не можна. А чи хтось з вас знає, чому? Тому що цвіль виділяє в продукти харчування отруту. Тобто не сама цвіль отруїть людину, а отрута, яка потрапляє в результаті її життєдіяльності. Але людина навчилася приборкувати цвіль і використовувати в корисних цілях. Всі ви прекрасно знаєте сир із пліснявою. Доволі смачний, але дорогий продукт. Дріжджі. Скажіть, будь ласка, де використовують дріжджі? Так, дріжджі – це гриби. Їх використовує людина дуже здавна. І у хлібопеченні, і в пивоварінні, та в інших сферах. Без дріжджів сьогодні наше кухонне господарство не може існувати. Серед грибів є гриби-паразити, які оселяються на інших організмах і шкодять їм, використовуючи їх їжу чи як домівку. Наприклад, трутовики оселяються на деревах, після цього дерево загине. Є гриби, які оселяються, наприклад, на картоплі, помідорах. А ось гриб, який оселяється на пшениці, житові, ячменю і може знищити величезні посіви. Ось така цвіль, яка з'являється на ягодах. А ось такий гриб-паразит може оселитися на кукурудзі і знищити качани кукурудзи. Деякі гриби оселяються навіть на тваринах. До речі, є гриби-паразити людини. Але всі ми гриби більше знаємо за тим, що вони бувають їстівними. Наприклад, всі дуже полюбляють білий гриб, лисички, маслюки, підберезовики, підосиновики, опеньки, які ростуть в лісах України. Але не забувайте про те, що поруч з їстівними завжди є отруйні гриби. Це різноманітні мухомори, несправжні опеньки, сатанинський гриб, жовчний гриб, бліда поганка – найотруйніший гриб. Їх відрізнити від їстівних можуть тільки спеціалісти або грибники, які давно збирають гриби і знають їхні особливості. Бережіть себе від отруєння грибами. Збирайте тільки їстівні і добре відомі вам гриби. Не куштуйте сирі гриби з метою визначити їх смак. Не дозволяйте собі та вашим молодшим братикам і сестричкам збирати і вживати гриби. Не збирайте гриби в екологічно забруднених зонах, наприклад, поблизу дорог або залізниці, адже там навіть їстівні гриби можуть стати отруйними. Не купуйте невідомі вам дикорослі гриби на базарах. Не довіряйте народним методам щодо визначення отруйності грибів, як от, наприклад, вкинути цибулю там, де вариться гриби, і визначити за її кольором отруйний гриб чи ні. Не збирайте старі, перезрілі і пошкоджені гриби, адже там оселяються личинки комах і виділяють отруту. Не консервуйте дикорослі гриби в герметично закритих банках. Негайно викликайте швидку медичну допомогу при підозрі отруєння грибами, адже отруєння грибами може стати смертельним.
Ну і нарешті наступний пункт нашого уроку – це бактерії. Бактерії – це найменші організми на Землі. Бактерії – це дуже маленькі, мікроскопічні організми, які складаються всього з однієї клітини. Вони не мають ядра, є тільки ядерна оболонка. Бактерії надзвичайно поширені на земній кулі. Вони є в атмосфері, в ґрунті, в кратерах вулканів, на дні водойм, у тілах організмів. І навіть зараз у вашій кімнаті знаходяться мільярди бактерій. Слово «бактерія» з грецької означає «паличка». Адже перші бактерії, які побачили під мікроскопом, мали ось таку форму, паличкоподібну. Але згодом, коли вчені продовжили вивчати бактерії, то виявилося, що бактерії можуть бути у вигляді кульки. А є бактерії у вигляді спіралі. Те, що бактерії – живі організми, доводить нам, що вони, той момент, що вони дихають, живляться, ростуть, розмножуються і вмирають. Тобто проявляють всі властивості, зазвичай, всіх живих організмів. Яка ж роль бактерій у природі та житті людини? Зазвичай ми звикли говорити про бактерії, як ті організми, які викликають захворювання. Да? Ми називаємо їх мікробами, бацилами і як завгодно. Давайте ж з'ясуємо, чи всі бактерії такі злі і недобрі. Бактерії – це санітари природи. В ґрунті міститься велика кількість бактерій, сотні мільйонів в одному грамі. Чи ніколи ви не задумувалися над тим, куди дівається те листя, трава, яке залишається восени? Куди діваються померлі дрібні та крупні тварини? Одними із санітарів, які переробляють всі ці рештки, являються бактерії. Без них наша планета була дуже забрудненою. Бактерії – це і помічники людини, адже саме за допомогою спеціальних бактерій з молока можна утворити сметану, йогурт, творог, сир і так далі. А ще бактерії використовують під час консервації соління овочів, помідор, огірків чи капусти. Бактерії використовують і у тваринництві. Наприклад, коли подрібнюють стебла кукурудзи і складають їх в купу. Відбувається процес бродіння і утворюється силос, який дуже поживний для тварин. Але правильно ви вважаєте, є і хвороботворні бактерії, які приносять лише шкоду. Наприклад, утворюють зубний наліт та викликають такі захворювання, як карієс у нашій ротовій порожнині. Є туберкульозна паличка, що викликає захворювання легенів туберкульоз. Паличка сибірської виразки. Кишкова паличка. До речі, кишкова паличка завжди мешкає в нашому організмі. Вона завжди є. І лише тоді, коли наш організм послаблений, її стає дуже багато, і тоді вона починає харчуватися якраз нашим з вами організмом і завдає нам шкоди, викликаючи різноманітні захворювання. Так що тримайте свою кишкову паличку в нормі. Отже, як підсумок нашого уроку, організми вчені об'єднують у 4 групи – рослини, тварини, гриби і бактерії. Основні ознаки рослин – це наявність хлорофілу, зеленого пігменту, який дає рослинам здатність утворювати органічні речовини, необхідні для життя рослин. Рослини поділяються на групи за різними ознаками. Тварини живляться готовими органічними речовинами, споживаючи рослинну і тваринну їжу. Але серед тварин є і паразити. Більшість тварин активно рухаються і мають органи чуття. Залежно від особливості будови і способу життя, існують різні групи тварин. Уникайте небезпеки від контакту з отруйними рослинами, тваринами і грибами. Гриби об'єднують в собі ознаки тварин і рослин, але поруч з тим і відрізняються від тваринних і рослинних організмів. Бактерії – це одноклітинні мікроскопічні організми, можуть бути як корисними для людини, так і викликати небезпечні захворювання. А домашнім завданням вам буде
кінці параграфів 34, 35, 36 і 37 дати відповіді на запитання. Параграфи читати не обов'язково, хто гарно зрозумів відеоурок. Якщо цього вам було недостатньо, читайте параграфи. Я дякую вам всім за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим батькам. До нових зустрічей! З вами була Ольга Володимирівна.